Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі служителі! Сідайте, будь ласка. Я щиро радий вітати сьогодні усіх, хто знаходиться у нас в залі, усіх, хто дивиться онлайн, хто буде дивитися служіння в записі. Я знаю, що хтось приїхав сьогодні до нас на семінар, хтось не зміг сьогодні приїхати, буде дивитися служіння вдома, хтось буде дивитися за кордоном, хтось буде дивитися навіть на лінії фронту. І я впевнений, що кожного разу, коли ми передаємо привіт тим людям, які дивляться нас дистанційно, тим, хто зараз фізично не з нами, цим людям дуже приємно. Браті і сестри, чи можемо ми тричі сказати, що ми цих людей благословляємо, благословляємо, благословляємо? Ви знаєте, слово, яким я буду ділитися сьогодні, я виношував в серці не один місяць, і навіть деякі думки не один рік. І я поняття не маю, чому Господь побудив мене говорити про це саме зараз і саме в цей час. Я деякий час навіть трошечки сперечався з Богом, не знаю, чи у вас таке буває, в мене таке трапляється з певною регулярністю. І вже на тому етапі, коли я зрозумів, що ніщо інше не торкається мого серця, і я мушу торкнутися, поговорити саме про це, я звернувся до тексту з 1 Тимофія, 1 розділу 18 вірша. Ви всі його знаєте, його буде видно на екрані. Це настанова, яку апостол Павло дає своєму учневі, своєму духовному синові. Це веління передаю тобі, сину Тимофію, згідно з пророцтвами, які раніше були дані про тебе, аби ти згідно з ними боровся доброю боротьбою, маючи віру та добру совість, яку декотрі відкинули і відпали від віри, серед них Гіменей та Олександр. Апостол Павло говорить до Тимофія про важливість того, щоб мати віру і мати добру совість. Тому я назвав своє слово сьогодні «Ні віри, ні совісті». І я впевнений, що ви 100% знаєте кілька персонажів, про яких можна так сказати. І якщо по якійсь випадковості ці люди сьогодні опинилися в залі, не дивіться, будь ласка, по сторонам. У кожного з нас трапляються люди, про які хочеться сказати, ну, слухай, ну, тут просто ні віри, ні стида, ні совісті. Ми ще повернемося до цього прочитаного тексту, деякий час поміркуємо над ним, але спершу дозвольте, щоб ми трішки розслабилися, дещо вам показати. Можливо, хтось уже в курсі, що в минулому місяці, декілька тижнів, мені довелося відвідати Сполучені Штати по служінню. Я там вчився, приймав досвід по відкриттю нових церков, відвідував цілий ряд семінарів, конференцій, трішечки служив сам. І, зокрема, з-поміж іншого, мені вдалося зробити селфі з кількома дуже відомими особами. Якщо можна, покажіть, будь ласка, перше моє селфі. Ну, ви чули про 61 мільярд, правда? Я жартую, звісно, але тим не менше. Браті і сестри, не спішіть аплодувати. Частина людей, якщо почують, що ви аплодуєте фотографії з Байденом, скажуть, як так? Тому для рівноваги я сфотографувався з наступним персонажем. Можете подивитись тепер на нього. Це для того, щоб, так би мовити, все було нормально в природі. Окей. Поки частина з вас зараз набули бурякового кольору, а хтось навіть біля своїх екранів, я скажу, що я не обмежився політиками, я вирішив зробити селфі з кількома особами голівудського статусу. Якщо можна, покажіть. Ось тут просто як живий, мені здається. Наступне фото. Тут теж Том Круз виглядає по-справжньому. Ну і щоб ви вже, я думаю, що вже частина здогадалася, де я був, щоб ви вже на кінець видихнули. Я ще сфотографувався з покійною королевою Єлизаветою, і навіть з двома папами римськими, якщо... якщо ви мені простите таку наглість, таке нахабство, тим не менше. Я думаю, що ви помітили дійсно, що на деяких фото ці особи виглядають як справжні, хоча на деяких видно, що це всього-навсього воскові фігури. В процесі поїздки мені подарували білет в музей, відомий музей воскових фігур, і я скористався цією нагодою. Ну, скажу вам так, було доволі дотепно. Але я показав ці картинки не просто заради нашої розваги, не просто ради того, щоб ми трошечки посміялись, хоча, буду чесним, трошечки і для цього. Я хотів би скористатися цим як певною метафорою. Ви знаєте, візит до цього музею став для мене ілюстрацією, наскільки легко підробити зовнішнє, наскільки легко зімітувати зовнішнє. І це може бути як із людською фізичною зовнішністю, так це може бути і з духовністю. Зовні дивишся, наче жива людина, підійшов ближче, просто статуя зроблена з воску. Інколи дивишся і думаєш, о, християнство, а трошечки підійшов ближче, придивився, а воно не живе. Це тільки те, що апостол Павло пізніше в посланні до Тимофія, він називає видом благочестя, яке не має сили і не має життя.
Ви знаєте, сьогодні мені б хотілося поговорити про ті речі, які можуть зберегти нас від такого стану, які можуть допомогти нам служити людям, щоб зберегти їх від такого стану. Бо, як мені здається, апостол Павло попереджає Тимофія саме про це. Давайте ми ще раз вернемося до цього тексту. Дивіться, написано: «Це веління передаю тобі, сину Тимофію, згідно з пророцтвами, які раніше були дані про тебе, аби ти згідно з ними боровся доброю боротьбою, маючи віру та добру совість, яку декотрі відкинули і відпали від віри». Якщо ви, так само, як я, довший час читали синодальний переклад, ви знаєте, що там сказано «потерпілі кораблікрушення вірі». Ось це слово «відпали», воно дійсно в оригіналі, в грецькому слово «наваео» буквально означає «потрапити в корабельну аварію», «потрапити в ситуацію, коли тебе розбиває хвилями», «потрапити в ситуацію шторму». І мені стало цікаво, чому Павло скористався саме цією аналогією. Тобто він говорить про важкі обставини, про шторм, і ось у цьому штормі люди викидають віру і добру совість, буквально роблять так, як роблять під час шторму матроси. Коли корабель потрапляє в бурю, вони викидають за борт баласт. Вони викидають за борт те, що їм заважає, те, що обтяжує корабель. І ось апостол Павло, як людина, який сам був в корабельному штормі, який був в корабельній аварії, ви пам'ятаєте, в діях апостолів описується ця подія, написано, що він бачив, як викидали за борт все зайве. Він використовує цей образ. Люди викидають щось, що вони вважають в ситуації кризи зайвим, непотрібним. І я отримав це відкриття просто під час приватної бесіди, коли ми з одним моїм товаришем в перші місяці після початку повномасштабного вторгнення сиділи і пили каву в МДЦ, говорили про це. Він каже мені, він поділився зі мною цією думкою і каже: «Ти знаєш, я побачив, що для багатьох людей в момент кризи віра і совість стають баластом. Їм, коли вони скидають віру і совість, їм легше стає. Вони в цей момент позбуваються якихось моральних орієнтирів, і їм простіше жити». Але, друзі, скажу вам, це оманлива легкість. Бо апостол Павло продовжує, і він каже, саме тому, що вони позбулися віри і доброї совісті, вони і розбилися врешті-решт. Можливо, якби вони зберегли віру і добру совість, а я скажу навіть більше, неможливо, а впевнений у цьому, вони би пройшли через цю бурю. Но коли тобі важко, і ти думаєш, подумаєш ось це, подумаєш інше, подумаєш якісь певні стандарти, і ти відмовляєшся від них, на певному етапі тобі дійсно стане легше. Я якось говорю з нашими служителями служіння реабілітації, вони кажуть, що коли наркоман падає, йому завжди перший час легше стає. Коли він перестає ходити в церкву, каже, так легше стало. Коли людина відмовляється від цього, вона скинула це як баласт, і спочатку легше. Спочатку корабель стає, так мовити, більш маневреним навіть. Але це оманлива легкість. В результаті це приводить до катастрофи. І мені сьогодні хотілося, щоб ми поглянули на те, що ж таке віра і добра совість. Ну, знову ж таки, здається, очевидні речі. Віра, ну ми що, не знаємо про віру? І совість, ну, дехто, може, і не знає про совість, але, сподіваюся, це не про нас. Що ж таке добра совість? Тому в моїй проповіді буде всього два пункти, і вони наперед передбачувані. Навіть можете не вгадувати, перший пункт буде віра, і другий буде добра совість. А чого я наперед казав, що два? Бо вам буде здаватися, що третій точно не вміститься, коли я буду говорити. То, щоб ви не переживали, що служіння затримається, їх буде всього два. Віра і добра совість. Що ж Біблія говорить нам про ці речі? Знаєте, коли я занурився в грецький текст і почав досліджувати слово «віра», в грецькій мові це слово буквально звучить «пістіс», і воно означає цілу палітру різних визначень, різних нюансів, різних відтінків. Але якщо його так звести все до якихось простих напрямків, то це буде, от як я навіть попросив, щоб мені показали це на слайді. Перша категорія, про що говорить Біблія, коли каже про віру, це впевненість, переконаність. Друге, Біблія використовує те саме слово, тільки воно перекладається як вірність. І третє, те саме слово, пістіс грецькою, звучить як довіра. Ви знаєте, перша віра, оце впевненість, переконаність, ну це те, про що ми всі з вами знаємо із Євреям 11 розділу. Отам іде мова про цю грань віри. Ми всі, знову ж таки, хто читав синодальний переклад, можемо сказати разом, що віра же єсть, осуществлення ожидаємо і увіреність в невидимому. В українському перекладі сказано, є підставою для надії те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Але дуже часто, як я сказав, ті давні завчені ще в духовному дитинстві тексти якось так легше приходять на пам'ять. Впевненість. Я не бачу цього, але я впевнений, що це станеться. У мене є якесь слово, за яке я тримаюся, на якому я стою, відповідно до якогось слова я рухаюся. І, скоріше за все, саме про це, першу категорію, впевненість, переконаність, іде мова, коли ми читаємо про дар Святого Духа, про дар віри. Коли ти надприроднім чином
відчуваєш впевненість. От ти знаєш, що Бог явить свою силу. От ти знаєш, що треба зробити. Воно приходить надприродньо як дар. Впевненість, переконаність. Це грань віри. Але окрім цього, є ще одна грань. Друга – вірність. І в багатьох моментах, де Біблія каже про вірність, стоїть те саме слово, що й віра. Просто перекладається інакше для того, щоб показати саме цю грань. Вірність. Коли ми говоримо про якості плоду Святого Духа, я думаю, ви пам'ятаєте, там іде мова про те, що плод Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, яке ми щойно практикували. І далі йде лагідність, доброта, віра. Так от, в деяких перекладах, точніше, це те саме слово перекладається як вірність. Що це якість характеру, яка формується в процесі нашого слідування за Богом. Слово, це саме слово стоїть в таких текстах, де написано «Будь вірний до смерті і отримаєш вінець життя». Тобто, одна із граней – це вірність. Це та сама віра, але яка проявляється у вірності. І третє – це довіра. Уміння покладатися на іншого, уміння довіряти Богові, уміння не переживати, зробити все, що ти можеш, а решту якраз віддати в руки Божі. Ви запитаєте мене, друзі, а про який із цих трьох компонентів віри або трьох граней віри мова йде у посланні до Тимофія, де Павло каже, що деякі люди потерпіли корабельну аварію, відкинувши віру? Зізнаюся, я не маю жодного поняття. Чи це йде мова про впевненість, переконання, чи це йде мова про вірність, чи довіру, я не знаю точно. Але з досвіду я помітив цікаву річ. У мене було таке особисте спостереження, що, наприклад, в залежності від умов, в яких проходило формування духовне людини, ми схильні вкладати у слово «віра» хтось більше перший компонент, хтось більше другий, а хтось більше третій. Наприклад, якщо людина формувалася більш в такому харизматичному чи прохаризматичному середовищі, скоріше за все, для неї віра буде впевненість і переконаність. І вона буде говорити про те, що віра – це коли ти щось робиш. Віра – це коли ти чогось досягаєш. Як правило, там акцент робиться на тому, що віра – це якийсь рух до конкретної цілі. Бо ви ж знаєте, що віра без діл – яка? Як кава без кофеїну, хтось казав. Віра без діл – мертва, але значить, нам треба щось робити. Нам треба рухатися в нашій вірі. В більш консервативному середовищі, скажімо, в таких більш традиційних, п'ятидесятницьких, баптистських церквах, коли говорять про віру, то частіше кажуть не те, що в вірі треба рухатися, а частіше роблять акцент на те, що віру треба зберегти. І тут робиться акцент на другий складову. І часто, коли люди говорять про віру, вони мають на увазі те саме слово, а вкладають більше другу грань. І частково це теж правда. Віру треба зберегти. Тільки щоб не трапилось так, як мені говорили в деяких церквах, коли я подорожував Америкою, що ми так зберігали нашу віру, що зберегли її від власних дітей. Це вже інша крайність і інша проблема, інша біда. Але там, як правило, в такому середовищі, частіше кажуть не про те, що треба рухатися у вірі, а частіше кажуть про те, що у вірі треба стояти. Я навіть скажу вам, навіть по молитві харизматів і більш консервативних людей видно, одні в молитві ходять у вірі, а другі, як правило, в молитві просто стоять. Ну я вам скажу, друзі, третій елемент, оцей третій компонент, з першими двома я якось більше дотикався. Но третій, він став для мене свого роду не те, щоб новим відкриттям, але чимось таким, на що я не сподівався. Бо я побачив, що, як правило, цю грань довіру, віру як довіру, інколи ми можемо занедбати, а це як ніколи актуально, особливо в наші непрості часи. І якщо перше можна порівняти із тим, щоб рухатися в вірі, друге – із тим, щоб стояти в вірі, то третє – це щось подібне до того, як сидіти. І коли я подумав про сидіння у вірі, це мене здивувало. Але дивіться, я вам дещо покажу зараз. Дивіться, от ми зараз всі з вами сидимо. Браті і сестри, от просто відчуйте, як ви сидите. Вам комфортно? Ви розслаблені, правда? Коли ти сидиш, як правило, ти не напружений. І є елемент віри, який пов'язаний з тим, щоб сидіти. І навіть в Біблії це зустрічається. Давайте я покажу вам швиденько декілька текстів Святого Письма, спеціально зробив їх на одному слайді, щоб швидше пробігтися. Дивіться, в Ісаїв 30 розділі сказано, «Тому так говорить мій владика, Господь Святий Ізраїлів, якщо навернетесь і збережете спокій, то спасетесь. Ваша сила в спокої та довір'ї». А в одному з перекладів сказано, «Сила ваша сидіти спокійно». Інколи сила і прояв віри – це просто те, що ти сидиш спокійно. Далі, в діях апостолів, це знову ж таки стало для мене чимось феноменальним. Я не знав про це раніше, не бачив.
Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом, раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. Правда, в синодальному сказано, «Где они находились?» А в грецькому стоїть «сиділи», яке може бути в тому числі перекладено, як «де вони знаходились». І український передає «сиділи», і англійський передає «сиділи», і цілий ряд перекладів передає «сиділи». Представте, Дух Святий зійшов на апостолів не тоді, коли вони стояли на колінах. І навіть не навстоючки були, вони могли просто сидіти. Я побачив цікаву річ. Я знаю, що часто, коли ти молишся за хрещення Святим Духом за людину, інколи треба посадити людину. Тому що людина буває в момент молитви настільки напружена, що вона перенапружена. А коли людина сіла, вона наче заспокоїлася. Пастир Таня, яка часто молиться за хрещення Святим Духом, навіть казала, що інколи людині легше заспівати іншими мовами, ніж заговорити. Бо інколи ми своєю перенапругою, те, що ми намагаємося втримати це під своїм контролем, ми заважаємо отому здійсненню обітниці «Відкрий уста свої, я тебе наповню». Інколи людина має просто розслабитись. І я скажу вам чесно, я коли потрапив в церкву спасіння, я був здивований, як коротко тут моляться за хрещення Святим Духом. Тому що в середовищі, де я виростав, у нас молитва за хрещення Святим Духом мала бути мінімум 3 години. А тут помолилися 5 хвилин, 10 хвилин, і вже всі хрещені Духом Святим. Я навіть спочатку, признаюсь вам, думав, що це підробка якась. Тому що по-справжньому молитва за хрещення Святим Духом має бути така, щоб людина викричалась, захрипла, зійшлася мова потами. А знаєте, потім до мене дійшло. Дух Святий, він сходить тоді, коли ми готові його прийняти. Просто інколи людина так вже втомлюється на кінці 3-ї години, що вже розслабляється і вже тоді говорить в кінці кінців. А до того була перенапружена. Ну, можна було зробити це зразу. І не обов'язково було цих 3 години, так би мовити, себе самого переборювати. Ви знаєте, і 3-й текст. Бог воскресив нас разом з ним і в Ісусі Христі посадив разом на небесах. Браті і сестри, я побачив, і це стало для мене відкриттям. Інколи нам треба просто всістися. От просто всістися. Внутрішньо я маю на увазі. І коли спілкуєшся з людьми, бачиш, людина внутрішньо сидить чи суетиться. От є люди, вони заспокоєні, вони збалансовані, вони врівноважені, від них віє спокій. От людина нічого нікому не доказує. Людина не намагається показати себе кращою, ніж вона є. Людина має почуття власної гідності. Вона розуміє, чого вона хоче, чого вона не хоче. І ти відчуваєш, що ця людина, вона не є від того, що вона, так скажу, внутрішньо всілася, вона від цього не є бездіяльністю, просто вона лишнього не робить. Просто вона не намагається зробити якісь речі просто, аби щось робити. Вона більш спокійна. Колись, по-моєму, Джон Веслі про цей стан говорив, я ніколи не беру на себе більше справ, ніж здатний зробити в спокійному стані духа. Людина робить, вона діє. Але це ще можна порівняти із тим, як орел на самого початку дня. Він сидить на скелі, і він не рухається, а просто спостерігає, як прокидаються горобці. Вони вже зранку прокинулися, вони вже махають крильцями, значить там якісь інші пташечки, вони вже все під стріхами, іде двіжуха. А орел сидить, і вони дивляться на нього, думають, ну, ледар, ну, як він може просто сидіти? А орел не просто сидить. Він чекає, поки земля нагріється, від землі підуть теплі потоки вітру. І тоді він робить 2 взмаха, і злітає вище всіх горобців, і до кінця дня він парить. І не напружується, бо його тримає повітря, тепла хвиля, якої він дочекався. І коли він її зловив, він в кінці повертається, і він втомлений, але не виснажений. Тому що це не забрало в нього стільки енергії. І коли вже горобці лежать на спині, відкинувши лапки, то орел, він робить знову 2 змаха, він спускається вниз. Він внутрішньо має оце почуття внутрішнього спокою, внутрішньої цілісності, внутрішнього балансу. Якщо можна так сказати, він внутрішньо всівся. І я інакше побачив, що ті, хто надіються на Господа, піднімуть крила як? Горобці, браття, сестри? Як орли. Піднімуть крила як орли, і написано, потечуть, і не втомляться. Будуть рухатися, але це не буде їх виснажувати. Оце відчуття віри як довіри, коли ти внутрішньо збалансований. Знаєте, коли я був недавно у цій поїздці з Сполученими Штатами, в мене було 16 взльотів, 16 посадок. Це завжди добре, коли ці 2 цифри співпадають, так, по секрету. І ось якось ми їдемо в аеропорт, я їду, мене підвозить один товариш, а інший товариш зі мною багато часу подорожував разом, супроводжував мене. І цей товариш, який за кермом, він говорить, Коля, ти не переживай, ми встигнемо, не переживай. А інший мій товариш, він каже, я з ним скільки літаю, він взагалі не переживає.
Можеш його не заспокоювати. Встигаємо, не встигаємо. Там турбулантність десь почалася. Там в нас був один пілот, який, мені здається, почав сідати десь на кінцівку в полоси. І він так гальмував, що ми лобом летіли вперед. І каже, я скільки за ним спостерігаю, він ні разу не переживав. Я повертаюся і думаю, точно, от він правду сказав. Я навіть цього за собою не помітив. Я ні разу не переживав. І тут, знаєте, браті і сестри, до мене дійшло, що з одного боку це трошки завищений комплімент, бо я не такий вже холоднокровний. Якщо ви хочете мене розізлити і постарайтесь, у вас вийде, я вам гарантую. Кажуть, що тільки мертвого не можна зачепити за живе. Але я подумав про інше. Я подумав, раніше я не був таким спокійним. Раніше я не був таким спокійним. Я пам'ятаю себе, в мене був цілий етап життя. Я ніколи про це відверто не розказував. У мене був цілий етап життя, коли я намагався бути не гіршим за інших. І я не був внутрішньо всівшийся. От я не був заспокоєний. Я був вже служителем. Я із пасторське навіть служіння. Але були якісь речі, які я робив в режимі метушні, суєти. Так, треба щось робити, бо скоро звітна домашка. Я прийду на цю звітну домашку, мені треба щось розказати. Я хоча б розкажу, що я щось робив. І я робив, я старався. Але багато речей були, я вам відверто скажу, вони були не від духа, вони були від плоті. Це була така діяльність, щоб справити враження. Просто інколи, щоб відчепились від мене. Ну, тож спитають, ти робив щось чи не робив? Ти старався чи не старався? Інколи просто, відверто скажу, можна так признатись чесно? Просто, щоб не бути гіршим за інших. Щоб просто, коли всіх будуть питати, той скаже, що робив, той скаже, що робив, і я скажу, що я робив. Це нічого страшного, що це в режимі гробця. Що це не орел. Це не те, де тебе хвиля Божого Духа понесла. Це просто аби що-небудь, просто не раді виконання навіть Божої волі, чесно, якщо в глибину мотивації глянути, а просто, щоб самому себе заспокоїти і перед людьми себе показати і так далі. І знаєте, це дійшло до того, що врешті-решт я сильно дуже виснажувався, емоційно в першу чергу виснажувався. От така мотивація, вона убиває тебе емоційно. Я ніколи не забуду, ми були на конференції з пастором Юрою Цивилюком, пастором Валерою Набоко, Віталіком Оліником. Ми були на конференції в Харкові. І на тій конференції я стою і такий втомлений. Як щось там проповідується з кафедри, щось там розказується, я стою такий виснажений взагалі. Просто, от якби зараз сказали, вигорівший. Але вигорівший не від того, що я багато робив, а від того, що я робив багато того, що можна було не робити. Воно робилось неправильно, з неправильною мотивацією. І в цей момент я рівно чую Божий голос. Знову ж таки, я ніколи про це не розказував. І цей Божий голос говорить мені три імені проповідників, яких я маю слухати. Бог мені говорить, ти маєш почати слухати. Ти добре, що ти знаєш англійську, тобі не треба шукати перекладу, ти знаєш англійську. Ти маєш почати слухати цих трьох проповідників. Перший проповідник мені сподобався. Тому що він підходив мені по темпераменту, по моєму манері, по моєму стилю. Другий був афроамериканцем, таким, знаєте, гарячим, дуже бурхливим. Можливо, хтось знає, може здогадатися, про кого іде мова. І я подумав, це, напевно, Бог хоче мене трохи прокачати. Бо перший баптіст, то я так подумав, що для рівноваги це Господь хоче, так би мовити, розмухати вогонь. А третій, коли Господь сказав мені це ім'я, я ніколи не чув ні одної його проповіді, але я чув, що він єретик. І я сказав, просто там, на трибунах того залу, я сказав, Господь, ну цей, по-моєму, єретик. А потім думаю, ну треба попробувати хоча б подивитися, хоча б послухати. Я просто чув, що його критикували, що про нього відгукувались. Я включаю проповідь у цього третього. І раптом я не розумію, як швидко ця проповідь пролітає. Я не розумію, що зі мною відбувається. Бо я усвідомлюю, що та людина, якої я ні разу не слухавши, я вважав її неправильною. Вона говорить те, що саме зараз, на цьому етапі життя, найбільше треба моєму серцю. Знаєте, що він говорить? У нього така посмішка на метр. Він посміхається і каже, якби в Бога був холодильник, на ньому б висіла твоя фотографія. Серйозно? Він каже, да, Бог тебе так любить. Якби в Бога був холодильник, на ньому б висіла твоя фотографія. Бог тебе так любить, що він хоче дивитись на твоє лице. Бог тебе так любить, що ти не можеш нічого зробити, щоб заставити його полюбити тебе ще більше. Бог тебе так любить, Бог тебе так любить. І ви знаєте, спочатку я подумав, що це показалося. Потім я включив ще раз, наступну проповідь, наступну. Декілька років зайняв оцей процес. Я відверто вам скажу, я до сьогоднішнього дня усвідомлюю, що проповіді цього служителя дуже однобокі. Вони тільки, от якщо всі проповіді звести до одного, то це буде «Бог тебе так любить, що ти можеш трошечки розслабитися».
Но на тому етапі життя, коли я сам себе загнав в яму самоосудженням, я сам себе загнав в яму своєї неправильної мотивації, самоз'їданням, просто звістка про те, що Бог мене любить такого, який я є, стала зцілюючим бальзамом для моєї душі. Потім цей період закінчився. І я відчув, що це як вітаміни. Знаєте, коли вітамінів забагато, починається алергія, тебе обсипає. А коли вітамінів не вистачає, а вітамінос, тобі інколи треба курс просто пройти. Ну це було те, що навчило мене просто усістися і успокоїтися в Божій любові. От просто зрозуміти, Бог мене любить. І так, да, я маю для нього старатися, служити, працювати. А от мотивація вже зовсім інша. Не того, щоб щось заробити, не для того, щоб щось показати, а просто він так мене любить. Як я можу цього не відповісти на це своєю взаємною старанням, своєю взаємною діяльністю, своїми взаємними у відповідь на його любов зусиллями? Ви знаєте, друзі, я хотів би сказати, завершуючи це про віру, ми перейдемо до доброї совісті, я хотів би сказати, дати просте практичне завдання. А в якому, якщо вернути на ось той слайд, де про віру іде мова, що можна, покажіть, будь ласка, там, де оці три моменти. А в якій із цих сфер ти особисто потребуєш обновлення віри? Можливо, тобі треба обновлення впевненості, в переконаності. Можливо, тобі треба обновлення в вірності, бо ти десь заграєш з гріхом, десь оступаєшся. Можливо, тобі треба обновлення у довірі. Просто у тому, щоб ти віддався йому. І я хотів би просто в якості домашнього завдання просто попросити. Попроси Бога, запитай Господа, попроси Бога про слово, яке прокачає потрібну грань твоєї віри. І знаєте, що я побачив? Я ж до того теж багато слухав, дивився. Потім у мене, до речі, в житті був етап, коли Бог захотів обновити не мене особисто, а моє служіння. І Бог мені сказав переслухати всі проповіді пастора Пилипа. І переслухати всі семінари. Немає такої проповіді пастора Пилипа, яку б я не послухав по декілька разів. Всі проповіді, всі семінари. Це був інший етап, і мені потрібно було це слово. Но в якому напрямку сьогодні ти потребуєш слово від Бога? І знаєте, що я помітив? Що я сам, я би, напевно, може десь по своїй гордості, а може просто по своїм інтересам, я би ніколи не взяв того, що насправді було мені найбільше потрібно. Знаєте, кого ми найбільше слухаємо? Не те, що нам насправді потрібно, а те, що нам найбільше подобається. А Господь може дати те, що насправді тобі потрібно. Ми навіть Біблію інколи так читаємо. Ми деякі тексти пролистуємо. Ми не зупиняємося на них. Бо вони нам або дискомфортні, або ми їх не до кінця розуміємо. І побіг, далі. Прокачай, дозволь Богу прокачати твою віру. Не залиш ні одної сторони віри за бортом твого духовного корабля. Не викинь її за борт. Дозволь Господу попрацювати з цим. Друге, про що ми говоримо, це добра совість. І це дуже також така тонка і делікатна, і непроста тема. Добра совість. А чому добра? Адже якщо ми говоримо просто про совість, то ми всі знаємо, що таке совість. Вас хоч один раз кого-небудь в житті гризла совість, браття, сестри, чи ні? Було таке чи ні? Коротше, совість, вона взагалі як хомяк. Вона або спить, або гризе. А про деяких людей кажуть, що в них совість завжди чиста. А знаєте чого? Бо вони ніколи не користуються. Але я задумався, а чого совість добра? Знаєте чому? Тому що інколи совість може бути різною. І знову ж таки, я не буду приводити всіх цих текстів Святого Письма, але я думаю, що ви зустрічали, що совість, вона так само, як віра. От віра має різні грані, і совість може бути різною. Біблія каже нам, що совість може бути спаленою. І тоді Бог говорить до людини через совість, людина не чує. Біблія каже, що совість може бути чистою, незаплямованою, в російському перекладі непорочною. І тоді людина, вона здатна сприйняти щось. А Біблія ще каже, що совість може бути немічною. Знаєте, і тут, якщо ми ще розуміємо, що таке спалена, і розуміємо, що таке чиста совість, а яка це така немічна совість? Пам'ятаєте, наприклад, апостол Павло каже, що ти вільний поступати так, як ти розумієш. Але якщо твій брат, в якого немічна совість, побачить тебе, то краще, ти знаєш, що в принципі можна так робити, але раді брата і його немічної совісті. Інколи такі браття з немічною совістю беруть в заложники всю церкву. Таке теж трапляється. І вони розказують, як треба поступати по їхньому, і ви всі маєте під нас підлаштовуватися, бо ми так розуміємо. Але це не значить, що це неправильно насправді. Що Бог дивиться на це, як на щось неправильне. Це просто значить, що хтось, його совість не сильна, а немічна.
І ця совість, вона плутає те, що насправді не можна, і те, що людині здається, що так не можна. І от в питанні совісті є такі дві крайності. Якщо можна, покажіть, будь ласка, наступний слайд на екрані. Я порівнюю совість із сигналізацією. Совість може бути як сигналізація. Вона може бути недостатньо чутлива, а може бути надмірно чутлива. Якщо ви живете в багатоквартирному будинку і у вас у дворі стоїть багато машин, то ви знаєте, що таке надчутлива сигналізація. Це коли кіт пробіг по тротуару, а машина вже кричить. І ти думаєш, то що ж це таке? З дерева кленовий листочок опустився на капот, і машина вже репетує. Все нормально, просто сигналізація надчутлива. Немічна совість. Вона сприймає за загрозу те, що насправді загрозою не є. Вона сприймає за проблему те, що насправді проблемою не є. Немічна совість. З іншого боку, совість може бути недостатньо чутливою. Є така сигналізація, яка спрацює через 2 роки, як машину вкрали. Розумієте? Ну, і от в деяких людей таке є. От колись я мав таку історію, мав такий досвід, вів весілля. І знаєте, люди, які ведуть весілля, вони, як правило, спілкуються між собою. Один брат каже, я кажу, що весілля не проведу, Господь зі мною судиться. Я кажу, а як? Він каже, я людей посмішу, а потім в мене діти хворіють. Я думаю, тільки за цей семінар, браття-сестри, тільки за цей семінар, має бути декілька місяців болячок, так, якщо по цій логіці йти. За те, скільки ми з вами радуємося в Господі. Я дивлюсь на нього і думаю, а що це таке? І розумію, це його немічна совість. Він так мислить про Бога. Він так уявляє Бога, що Господь дивиться, де ти уступишся, і він з тобою розбирається. І для нього навіть, щоб на весіллі він пожартував, і люди засміялись, для нього це надмірно чутливо. Ой, я, напевно, десь огрішив, я десь перейшов якусь грань. Слухайте, другий валить пошлі анекдоти, взагалі совість не працює. Взагалі сигналізація не спрацьовує. Той, знаєте, думає, що він там щось розказав, десь там якусь життєву історію, якусь байку розказав, люди посміхнулися, от, і то не всі, і він такий, все, в мене діти захворіють. Цей валить, як електропоїзд іде на високій швидкості. І взагалі совість не спрацьовує. Ніякої тобі сигналізації. Ти думаєш, Господи, а яка ж совість добра? Знаєте, що я зрозумів, браті і сестри? Я зрозумів, що добра совість – це та совість, яка узгодилася з Божим поглядом на речі. І от до чого я веду? Совість сама по собі не може бути мірилом істини. Вона може бути надмірно чутлива, вона може бути недостатньо чутлива. Тому дуже важливо приходити до Бога і просити Його синхронізувати нашу совість з Його поглядом. Інакше, я навіть скажу вам, ви з Біблії таких текстів познаходите, які будуть вас судити і мучити, бо ви їх не виконуєте. А насправді ці тексти мають стосунок тільки до культурного якогось виміру, чи до якихось там історичних особливостей. І ви навіть Біблію, вам сатана Біблію використає, щоб вас загнати в депресію, і в самоосудження, і в самоприниження. Якщо ваша совість буде надмірно чутлива. З іншого боку, якщо вона взагалі не буде чутлива, то це теж інша крайність, і це біда, і це може закінчитись тим, що совість буде просто спалена. Давайте я покажу вам 2 тексти. Я вже маю закінчувати, але я покажу вам 2 тексти, бо це дещо, що знову ж таки мене шокувало, коли я розбирався з цією темою. Дивіться, в 1 Іоанна, 3 розділі, написані такі слова. Ви 100% їх читали в російському перекладі і можете навіть дехто процитувати. «Вот почему узнаем, что мы от истины и успокаиваем пред ним сердца наши, ибо если сердце наше осуждает нас, то кольми паче Бог». Знаєте це? Кольми паче оце. Угу. От, що воно таке, те кольмі паче? Ну, ну кольмі паче. Потому що Бог більше серця нашого і знає все. І от я довгий час думав, що це місце Божого Слова означає, що якщо мені докорила моя совість, то Бог судить мене тим більше. Оце кольмі паче, що це тим більше. Тебе совість вколола, значить Бог судить тебе тим більше. Подивіться в цей, хай Бог простить, сильно дальній переклад. Кольмі паче написано курсивом. Воно написано курсивом, його нема в оригіналі. Це монахи, які в 1872, здається, році перекладали з грецької на російську. Вони не могли зрозуміти, ну, як це функціонує до кінця, і вони вирішили від себе додати. Його нема в оригіналі, це курсив. Но ми на цьому курсиві інколи чуть ли не доктрину вибудували. І я так ріс, мене так вчили з дитинства, що якщо тебе кольнула совість, то Бог тебе взагалі ні в що не ставить. Бо якщо тебе совість судить, то тим більше тебе Бог судить. Віце, як в українському перекладі написано. До речі, і в грецькому
подібне значення і в англійському, і в інших перекладах. З цього довідуємося, що ми від правди і заспокоїмо перед ним наше серце. Я коли в українському читав, звернув увагу на слово «заспокоїмо». В російському я «успокаїваємо» пропустив даже, так злякався, коль мій паче. А тут, оказується, є слово «заспокоїмо». Ціль цього процесу – заспокоїти своє серце, не стривожити, не розбурхати, заспокоїти. З цього довідуємося, що ми від правди, і заспокоїмо перед ним наше серце. Бо коли звинувачує наше серце, то Бог більший від нашого серця і знає все. Тобто тебе може судити совість, а раптом тебе совість судить неправильно, бо це взагалі не гріх. Ну совість тебе судить, а Бог дивиться на це інакше, це взагалі не гріх. І ти тоді приходиш до Бога і заспокоюєш своє серце, бо Бог більше твого серця. Твоє серце не мірило істини. Твоя совість не мірило істини. Ти приходиш до Нього і кажеш: «Господи, а що ти про це думаєш?» І Бог тобі каже: «Синок, розслабся». Або каже: «Я думаю про тебе ще хуже, ніж ти сам про себе». Може бути два варіанти. І може бути дійсно оце коль мі паче тебе і постігне в кінці кінців. І Бог каже: «Слухай, ну якщо вже тебе твоя совість вредна судить, то представ, що я думаю про те, що ти наробив». Ти такий: «Господи, прости». А будуть ситуації, коли ти прийдеш до Бога, і Господь скаже: «Слухай, це взагалі не проблема. Взагалі не проблема. Це тебе так оточення, люди, ти сам себе так накрутив. Але я дивлюся на це інакше». Браті, сестри, ви розумієте, до чого я веду? Я веду до дуже простого. Що робити з вірою? Прийди до Бога зі своєю вірою. Може, вона десь захиталась, твоя віра стала немічна в якійсь сфері. Може, твоя віра десь зазнала удару, криза, шторм. Прийди до Бога. Не відказуйся від віри, якщо вона десь захиталася. Не викидай за борт. Прийди до Бога і скажи: «Господи, прокачай мою віру. Утверди». Пам'ятаєте, апостоли молились, вони казали до Ісуса: «Умножу нас віру». Що робити, коли в тебе проблеми з совістю? Тебе совість або гризе, як хомяк, який ніколи не спить, або вона взагалі мовчить. І вже люди кругом тебе кажуть, вже починає спрацьовувати зовнішня совість у вигляді того, що люди вже реагують. І кажуть: «Слухай, ну як можна бути таким безсовісним?» І тоді тобі треба прийти до Бога і сказати: «Господи, відрегулюй, як виробник відрегулюй цю сигналізацію. Хай вона буде ні не надмірною, і нехай вона не буде недостатньою». І ви знаєте, друзі, я, завершуючи, поділюся ще тільки одним відкриттям. Але я хотів би, щоб ми могли просто сьогодні, коли ми будемо молитися, поділюся відкриттям, ми будемо мати молитву, щоб ми могли просто дозволити Богу зробити цю внутрішню діагностику. Щоб ми могли дозволити Богу розібратися із нашим серцем у цих двох сферах – віра і добра совість. Бо врешті-решт, пам'ятаєте, що ми обіцяли Господу, коли приймали водне хрещення? Ми обіцяли Йому. Ми казали: «Чи віруєш в Господа Ісуса Христа?» І ми казали: «Вірую». «Чи обіцяєш Йому служити Йому в чистій добрій совісті?» Ми обіцяли віру і ми обіцяли добру совість. Але знаєте, один момент, який я також хотів би згадати, і на цьому завершу. Я подумав, міркуючи недавно, про те, що бувають різні випадки, коли хтось дійсно терпить корабельну аварію своєї віри. Апостол Павло, він прямо назвав імена цих людей. Каже, одного звали Гіменей, другого – Олександр. Це єдина згадка Олександрів в Слові Божому. Але як людина, яку весь час в дитинстві дразнили за ніколаїтів, я можу поспівчувати всім Олександрам. Тим не менше, жартую. Насправді, Олександр згадані два, і другий випадок ще гірший. Ну, це таке. В діях святих апостолів Олександр Мєдник. Ну, окей, добре. Отак буває, попаде твоє ім'я на сторінки Святого Письма, і після цього що хочеш роби. От. І апостол Павло називає цих людей, він каже їх іменей, гіменей в українському варіанті, Олександр. Вони вже взагалі відійшли. Втратили і віру, і втратили добру совість. Знаєте, друзі, я подумав, на фоні скандалів, які зараз часом трапляються, на фоні того, що хтось дійсно терпить корабельну аварію віри, викидає за борт віру і добру совість, або хоча б добру совість, віра ще може десь там трошки ще й тримається. Я подумав над одним текстом Божого Слова, це останнє, що я дам, Матвія 7 розділ. Ви, напевно, не раз про цей текст теж впиралися в нього поглядом і не знали, як його собі пояснити. От дивіться. Написано: «Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували? Чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли? Чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили?
тоді скажу їм, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня. Дивіться, я, відверто кажучи, довгий час боровся з цим текстом Божого Слова. Ну як це так? Ісус не каже їм, вони його питають, чи не твоїм ім'ям ми пророкували? Що міг би сказати Ісус, якби це було неправдою? Він міг би сказати, ви не пророкували. Це не були пророцтва. Що він міг би сказати? Чи не твоїм ім'ям ми виганяли демонів? Він міг сказати, ви не виганяли ніяких демонів. Не було там ніяких вигнань. Він не заперечує. Чого він не міг би сказати? Вони кажуть, ми твоїм іменем чудеса робили. Ісус міг сказати, та не робили ви ніяких чудес. Сьогодні, коли дехто падає, ставлять під сумнів. І навіть мені телефонували деякі люди і кажуть, оця людина, яка впала, за якою виявилася така брудна репутація, така брудна історія, ця людина колись проповідувала, я покаявся на цій проповіді, а моє покаяння істинне чи ні? Люди починають сумніватися, він колись молився за мене, я Духом Святим хрестився. І цей перелік можна продовжувати. А хтось помолився, і я зцілився. А потім ця людина виявляється, що вона дискваліфікована, бо навіть може бути, що в той самий час ця людина вела подвійне життя. І ми розбиваємося на цьому, ми кажемо, так а як це може бути? Що людина робить беззаконня, і водночас вона робить якісь речі, пов'язані з надприродною силою Божою. Зауважте, Ісус не став з ними сперечатись, він не став їм доказувати, ви ніколи цього не робили. Він просто сказав, да, ви це робили. Ну, іншими словами, він не сказав, але це можна так зрозуміти. Ви це робили, але я ніколи вас не знав. Я ніколи вас не знав. Так, а як, Господи, ти ніколи не знав? Що значить, що ти ніколи не знав? І от недавно, коли я почав про це молитися, розмірковувати, бо мені самому треба було розібратися. Я розумію, що Самсон теж, він ще перебувала на ньому сила Божа, а при цьому він вже жив у беззаконі. Тобто Біблія показує нам ці моделі, що таке може статися. Що ще людина, вона ще діє через неї Бог, а вона вже у гріху. І Бог діє ради виконання свого плану. Ну, в кінці кінців, і ця ослиця пророчицею була на якийсь період часу для Валаама. Тобто не треба інколи тих, кого Бог використовує, ідеалізувати. Но сам факт, що Христос сказав, я ніколи вас не знав. І знаєте, коли я почав досліджувати це слово, я отримав відкриття. Якщо ви подивитеся, що значить слово «знав», яке тут використовується, то один із його таких глибинних відтінків стосується буквально пізнання на рівні інтимних відносин. І Христос каже, я ніколи вас не пізнав. Тепер стоїть питання, а може було таке, що вони його знали? І саме тому, що вони його знали, і каже, ми твоїм іменем вони робили якісь речі. Може бути. Але він каже, а я вас не знав. А як вони його могли знати? А дуже просто. Бо Господь їм відкрився. Господь всім відкривається, він добрий. І він їм відкрив, що він діє. Він їм відкрив, що його іменем можна виганяти демонів, його іменем можна молитися за зцілення, його іменем можна служити. Він їм відкрився. Але знаєте, що я побачив? Бог може тобі відкритися. І це називається віра. Коли Бог тобі відкрився, це віра. Але ти можеш Богу не відкритися. І ти, бо коли ти відкриваєшся Богу, то це називається добра совість. Коли ти відкрився Богу і дозволив йому, давайте я так скажу дуже обережно, але разом з тим зрозуміло, проникнути всередину себе до самої глибини, розібратися з тим, що в твоєму серці, і в твоїй совісті навести порядок. І може так бути, що людина має віру, але позбулася совісті, а совість вже за бортом, потерпіла корабельну аварію, вже совість виконана. Може так бути, що людина і совість, і віру виконала, і таке може бути. Я хотів би, браті і сестри, сьогодні сказати для нас. Для мене це стало відповіддю, але разом з тим це для мене стало викликом. А наскільки я відкриваюся Богу, щоб Він мене пізнав? Наскільки Христос може сказати, я тебе знаю? І знаєте, що я подумав? Що є ситуація, коли я приходжу на молитву, але я чесний з Богом наполовину? Тому що є такі речі, які я... Десь, давай, Господи, ми не будемо з тобою про це говорити. Знаєш, Господи, мені тут не дуже комфортно зараз торкатися цієї теми. Є речі, в яких я приходжу до Господа, я чесний з ним на 90%. На 10% я зарезервував просто для того, щоб це лишилося, та це навіть підсвідомо відбувається, щоб це лишилося суто моїм. Христос каже, я хочу пізнати вас. Я хочу, щоб ви відкрились мені повністю. В якійсь мірі, щоб ви оголили себе, ви показали мені себе такими, як ви є, без жодних, вибачте за цю алегорію, але без жодних смоковних листів, які в свого часу начепив на себе Адам, щоб ви мені себе показали отак, не приховуючи нічого, і сказали, Господь, отепер ось таким, який я є, розберися зі мною. Знаєте, як на операційному столі. На операційному столі, коли людина лежить і дозволяє, щоб її вскрили, вона не думає, що в цей момент вона буде
надмірно відкрита. Вона не думає, що десь вона буде оголена. Вона просто довіряється тому, що мають зробити потрібну роботу всередині неї. Я сьогодні хотів би, браті і сестри, завершуючи це слово, коли ми говорили про віру і добру совість, хотів би, щоб ми звершили дві молитви. Якщо можна, щоб музикант прийшов на сцену. Першу молитву, я не знаю, наскільки це форматно, можливо, це навіть не дуже форматно, але щоб ми помолились сидячи. Ми говорили про те, що інколи нам треба просто сидіти, просто заспокоїтись. Хай це буде молитва за нас самих. Хай це буде молитва за нашу особисту віру і за нашу особисту совість. Якщо це можливо, поговори зараз з Богом максимально чесно. На максимальному рівні відвертості. На максимальному рівні відкритості. І, може, є такі речі, куди він стукав. Я той, як Христос сказав, я стою і стукаю, але ти його туди не пускав, бо ти десь зарезервував цю ділянку свого життя особисто для себе. А він каже, пусти мене туди. Дозволь мені розібратися із цим питанням. Дозволь мені попрацювати з твоєю совістю. Дозволь мені попрацювати з твоєю вірою. Сказати тобі слово, яке оновить твою віру. Сказати тобі щось, що відкалібрує твою совість. Ти ми просто зараз, ми отак, сидячи, як ми є, ми схилимо свої голови, ми просто поговоримо з ним. Дух Святий, я просто прошу прямо зараз, щоб ти торкався нас. І сьогодні, коли ми говорили про ці речі, про совість, про віру, коли ми говорили про кризи, які терплять люди і позбуваються цього, я молюся, Боже, щоб цей кризовий час для нашої країни, для нашого життя, ні віра, ні совість не залишилися за бортом. Я молюся, Господь, щоб Ти обновив нас сьогодні, Дух Святий, повій на нас. Повій на нас, і просто коли ми зараз сидимо, дай нам і ходити в вірі, і стояти в вірі, і інколи сидіти в вірі, не панікувати, не тривожитися, не шарпатися зі сторони в сторону, не кидатися в крайності. Дай нам сісти. Ми посаджені Тобою на небеса. Господи, дай нам всістися просто на землі, десь трошечки заспокоївшись від метушні. І знати, Господи, Ти той самий Бог, який був у мирний час, Ти той самий Бог військовий час. Ти той самий Бог, який не покинув нас тоді, і Ти не покинеш нас зараз. Ти не покинув нас в перші дні, в перші місяці, Боже, Ти не покинеш нас через 2 роки. Ти той самий Бог, Ти не відвернешся, Ти проведеш. Укріпи нашу довіру, укріпи нашу впевненість, укріпи нашу вірність. І, Боже, я молюся, торкнись нашої совісті. Господи, інколи вона гризе нас занадто, і це не по волі Твоїй. Це наша людська немічна совість. Це вплив оточення, того, що нам розказали, чи, можливо, навчили. А Ти так не бачиш. Господи, відкоригуй це. Торкнись нашої совісті. Ми відкриваємося перед Тобою. Ми не хочемо, Господь, щоб колись Ти сказав, я їх не знав. Знай нас, Господи. Пізнай нас до глибини. Продивися нас до самої внутрішньої, більше, ніж бачить рентген, більше, ніж бачить МРТ. Зроби МРТ нашої душі, просвіти нашу душу до найглибших куточків. Господи, і хай не буде в нас нічого прихованого від Тебе. Ми відкриваємо це, Боже. Ми відкриваємо свої двері перед Тобою. Заходь, царюй, вечеряй, твори волю Твою. Бо це не наше життя, це Твоє життя. Наші душі не наші, Твої, Господи. Все, що є в нас, не наше, Твоє. Просимо про це, Батько. І давайте, дорогі служителі, ми продовжимо перебування в цьому молитовному стані, і ми, просто піднявшись, ми помолимося зараз за наших овечок, за тих, кого Господь довірив нам. Давайте ми продовжимо цю молитву, і ми благословимо вірою і доброю совістю тих, кому ми служимо. Ви знаєте, ми можемо багато говорити цим людям. Ми можемо багато доносити цим людям. Ми можемо навіть, я вам скажу чесно, читати моралі інколи. І це не дасть ніякого результату. Я ніколи не забуду, як наш старший єпископ колись сказав своїй команді нам, він сказав, ви можете проконсультувати людину, використавши всі методи. Хоча те, що ми сьогодні чули про консультацію, і ці методи, вони дуже практичні і хороші. Ви можете розказати людині все і дати їй всі поради, але в кінці кінців все зведеться тільки до одного, до того, чи є в людини особисті відносини з Богом. Вона може вислухати вас, але якщо вона не почує Ісуса, якщо вона не відкриється Ісусу, то вона не буде мати ресурсу, щоб виконати поради, і вона не буде мати цієї, знаєте, впертості, наполегливості, щоб дійти цьому шляху до кінця. Того пастор колись сказав, каже, запитайте людину, чи вона щодня молиться, читає Біблію. Якщо не молиться, не читає Біблію, хай з цього почне.
Наше завдання як служителів, щоб у наших людей була віра і добра совість. Це максимально, наскільки ми можемо познайомити їх з Ісусом. Давайте ми просто зараз, ми почнемо говорити слова віри в життя цих людей. Апостол Павло каже за Тимофія, каже, щоб ти боровся згідно з добрими пророцтвами. І давайте ми просто зараз, ми будемо проголошувати ці добрі пророцтва в життя наших домашніх груп, в життя наших районів, регіонів, помісних церков. Давайте ми просто почнемо благословляти. Хай наші люди, яким ми служимо, яких довірив нам Бог, це будуть люди віри і доброї совісті. Хай вони ходять перед Богом, а не перед нами. Хай вони слідують за Богом, а не за людьми. Хай вони йдуть за тим, як Бог буде говорити до їхнього серця, до їхньої совісті. І хай їхня віра буде міцна, непохитна. Хай вона буде тверда, хай вона буде рішуча, хай вона буде спокійна. Ми сьогодні молимося, наш Господь, і ми благословляємо тих людей, яких ти довірив нам як служителям. Ми благословляємо кожну домашню групу, Господь, кожного члена церкви, кожного новонаверненого вірою і доброю совістю. Ми молимося, Господь, хай всі атаки, всі шторми, всі диявольські задуми стосовно цих людей будуть посоромлені. Хай, Господь, будуть розбиті всі плани лукавого. Хай будуть, Господь, принижені всі задуми нечистого, але віра і добра совість поможуть нам пройти усі шторми. Господь, збереже від неправильних рішень, збереже від того, щоб піддатися спокусам, збереже від того, Господь, щоб відмахнутися від совісті, збереже від того, щоб надмірно нагружати себе за зайвим. Господи, дай, Боже, Твій ясний, зрозумілий посил в дух і в душу кожної людини. Віра хай стане міцною, і совість хай буде чистою і незаплямованою через кров Твою, якою Ти очищаєш, якою Ти обмиваєш, якою Ти очищаєш Твій народ, Твою церкву. Ми просимо про це, наш Господь. І ми сьогодні, Боже, пророкуємо в життя тих людей, яких Ти нам довірив. Ми благословляємо, Господь, кожну людину, який Ти дозволив нам служити. І ми пророкуємо добрі пророцтва. Наші члени церкви, наші новонавернені, ті, кому ми служимо, служителі, вони будуть, Господи, стояти в вірі і в добрій совісті. Вони пройдуть всі шторми і вийдуть переможцями. Вони, Господь, позбудуться в штормах зайвого, але не того, що вони можуть самі викинути. Хай віра і совість завжди будуть з ними. Хай Твій Дух Святий завжди направляє їх, хай говорить до них, хай наставляє їх, Господь. Ми їх сьогодні благословляємо. Вони будуть міцніти, вони будуть підніматися, вони будуть ставати на служіння, вони будуть реалізовувати своє покликання, вони віднайдуть свої дари і таланти. Вони, Господь, прославлять Твоє ім'я. І ми сьогодні, Господи, те, що не під силу нам, бо ми можемо просто говорити ззовні до людини. Ми довіряємо Тобі, а Ти говори до внутрішності. А Ти, Господи, говори в саму суть. І тоді ми будемо бачити чудеса, зміну і оновлення. Дякуємо Тобі за це, Господь. Дякуємо Тобі. Ми віримо, що сьогодні Ти говорив з нами, Ти торкався нас, і ми сьогодні, Боже, за цей семінар, за все, що ми сьогодні пережили тут, все, що почули, чому навчилися, віддаємо славу Тобі, нашому всемогутньому Господу. Богові Отцю, Сину і Святому Духу належить вся слава. Амінь. Давайте віддамо Господу славу. З миром Божим, брати і сестри. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.